У будні Дар'я Самойлова – студентка Запорізького вишу, а у вихідні опановує нові професії. Зокрема, працює маляркою, монтажницею і будівельницею. Все у проєкті «Будуємо Україну разом», до якого долучилась 4 місяці тому. Моя мотивація – це, по-перше, допомогти людям, бо це буде майбутній шелтер для ВПО, оскільки я сама ВПО і мені також важливо, щоб існували такі місця. Я знаю на власному досвіді, що прихистки, вони потрібні. Адже люди, які виїжджають, вони не мають місця, деякі не мають навіть планів, де вони будуть зупинятися. Координаторка волонтерів Запорізького осередку БУР Тетяна Штефан каже, серед волонтерів близько чверті – переселенці. Тож тут вони не тільки будують шелтер, а й знаходять друзів серед однолітків. Зазвичай на кожні вихідні залучаємо до 30 волонтерів. Хтось приходить тільки в суботу, хтось в неділю, хтось працює 2 дні. Більшість наших волонтерів – це студенти запорізьких вишів. Тобто середній вік волонтерів – це 19-20 років. Це ініціативна молодь, яка не може просто сидіти вдома і дивитися на те, що відбувається в країні. Вони згодні працювати як волонтери заради доброї справи. Волонтери проводять до ладу 10 кімнат на місці колишніх офісних приміщень, які стануть шелтером для понад півсотні внутрішньопереміщених осіб. Максим Пір'ятюк – єдиний професійний будівельник у команді. Каже, спільно з молодшими колегами виконали чималий обсяг роботи. Спочатку збивали всю штукатурку, потолки зачищали, потім ґрунтовка, штукатурка, шпакльовка, здирали поли. В сусідній кімнаті теж убирали весь дерев'яний пол. Зараз виставили маяки, там буде санузел, там буде кафель. Ще на наступний десь табурчик будемо робити, стяжку заливати. Наразі волонтери продовжують працювати над облаштуванням кімнат. Під час заселення перевагу надаватимуть перш за все сім'ям, каже активіст громадської організації «Захист жінок України» Юрій Щербіна. Кілька кімнат – це сімейні будуть, будемо підбирати. Родини з дітьми, якраз от під таку кількість 3-4 чоловіки, 5. І кілька транзитних кімнат, де буде 6 ліжок і будуть люди мінятися. В цьому приміщенні ми зробимо біля 60 місць вже в окремих кімнатах. І окремо приміщення для жінок з дітьми в цоколі. За словами Юрія Щербіни, цей шелтер планують здати в експлуатацію вже восени. Наталія Юр'єва, Євген Андросов, Суспільне, новини Запоріжжя.